Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Народна депутатка України Юлія Світлична відвідала Лозівську громаду. В Коломацькій громаді люди збираються на протести, аби відстояти свої права пайщиків. Під час робочої поїздки на Лозівщину народна депутатка України Юлія Світлична провела особистий прийом громадян. На ньому побували і наші журналісти. Більшість тих, хто записався на прийом до народної депутатки Юлії Світличної – ті, хто хворіє на тяжкі хвороби. Батькові Марії діагностували рак легенів 4-ї стадії. На даний момент у нас ми пройшли шостий курс хіміотерапії. Далі у нас комп'ютерна томографія, а потім лікарі нам скажуть, що ми далі робимо. Ну, обіцяли, що після курсів хіміотерапії буде операція. Родині надали допомогу з обласного бюджету – 3 тисячі гривень. Втім, цих коштів недостатньо. Ми підготовимо документи для того, щоб вам була виділена в рамках можливостей допомога із обласного бюджету. Дякую. І ми переговорили із міським головою, ми також подивимося, чи ми можемо вам допомогти із інших джерел фінансування, для того, щоб хоч трошки підтримати вашу родину на лікування вашого батька. Дякую. Пенсіонери витрачають шалені гроші на операції та лікування не лише онкологічних захворювань. Ольга Приймак перенесла операцію на суглобі, коштувало їй це близько 100 тисяч гривень. Зараз звернулася по допомогу до приймальні народної депутатки. Лікувалася в інституті Ситенка. Оперувалась там і через 2 місяці там не лежала опять, бо в мене рани 4 місяці не заживали. Я там опять лікувалася, потім приїхала туди, до свого травматолога, тоді пішла на групу. Я говорю, 5-ї групи. Рішення щодо надання допомоги з обласного бюджету ухвалюють профільні комісії обласної ради. Максимально, на що можуть розраховувати ті, хто потребує допомоги – 20 тисяч гривень. Втім, часто вони отримують лише близько 2-3 тисяч гривень. Минулого року депутати блоку Світличної разом під час сесії обласної ради обурилися тим, що до бюджету повернули кошти, виділені на матеріальну допомогу. А це близько 20 мільйонів гривень. Чому так сталося – невідомо. Адже раніше, за часів губернаторства Юлії Світличної, в області існували програми підтримки потребуючих. Зору, серцеві теж хвороби. І багато програм, які працювали безкоштовно. Люди могли звертатися, не маючи на це можливості. І ми дійсно допомагали. Згодом, вже 2 роки, 3 роки. Такі програми чомусь не приймаються, і депутати теж питають, чому немає цих програм, чому вони завершилися, чому не виділяється фінансування. Відповідь проста – грошей нема. Для того, щоб були гроші, потрібно ж не просто витрачати, а ще й заробляти. Міська та обласна влада має долучитися до виконання подібних програм, наголошує народна депутатка. Є, я знаю, міська програма, щоб допомогти людям. Є в міській раді, кожна громада, яка піклується про людей, закладає фінансування, щоб людям допомогти. Всі ж розуміють, що життя становиться не легше. Тому намагаються допомогти. І в міській раді є така можливість, якщо люди звертаються, то вони безкоштовно закупають суставу. Я ж кажу, спасіба їм. Ми вам допоможемо скласти правильний пакет документів. У мене документи є, що не надо. Зробимо. Зараз помічники мої подивляться, як правильно це зробити. Сформуємо документи. От зараз сидить перед вами 3 депутати обласної ради. Орлова Лариса, Катерина Чаплигіна, Ясінський Ігор. Орлова Лариса, я думаю, що ви знаєте її. Місцева. Місцева? Да, місцева. Всі від блоку Світличної. Всі, зі всіма ми працюємо, я за них відповідаю. Це чесні, відповідальні люди, які тримають слово. Тому ми подивимося ваші документи, опрацюємо їх так, щоб обласна комісія розглянула і не відмовила вам. Ті, хто потребує допомоги на лікування, незадоволені підвищенням комунальних тарифів та невідповідністю пенсій до витрат. До народної депутатки Юлії Світличної звернулися також представники місцевого комунального підприємства «Теплоенерго». Сергій Володимирович і члени виконкома прийняли рішення не застосовувати тарифи в цьому році, не підвищати. І підприємство стало залежником тієї ситуації, що із-за непідвищення тарифів ми недоотримуємо за опалювальний період 2021-2022 36 мільйонів. От. Да, це по населенню. Ми вже обговорили з міським головою стан справ.
дійсно неправильно, коли держава гарантує, а потім не виконує свої гарантії. Це перше. Друге, стосовно роботи вашого комунального підприємства. Будемо намагатися робити все для того, щоб все ж таки держава виконала зобов'язання і ті гарантовані нею пропозиції, які вона висувала до підписання меморандуму, все ж таки після підписання виконала. Стосовно моєї участі, буду звертатися на Кабінет міністрів і на всі державні органи для того, щоб все ж таки компенсація була. До вирішення проблем громади долучаються і представники блоку «Світличної разом». Хотів би на завершення подякувати вам за те, що ви знайшли час, уділили важливі проблеми. Це медичні галузі, тому що в нас, крім того, ще, що війна йде на сході України, ця пандемія все-таки спонукає нас більш зґрунтуватися і віддати максимум зусиль на підтримку медичної галузі, ту, яку ви на протязі вже останніх років, будучи народним депутатом, як були головою обласної державної адміністрації, приділяли увагу. І, безумовно, те, що ви приділяєте увагу житлово-комунальній галузі. Не залишати громаду сам на сам з проблемами, направити сили на розвиток – найголовніше для місцевих депутатів, наголошує Юлія Світлична. Тому прийом громадян – особлива тема у кожній робочій поїздці народної депутатки. Я пропускаю через себе кожне звернення. І, мабуть, саме це надає мені змогу залишатися людиною. Я не можу стояти осторонь тих питань, яких дійсно потрібна допомога. Кожна людина приходить із своїм горем. Вона намагається донести до останньої інстанції свою проблему. І коли ти не чуєш людей, відносишся до таких питань, як до буденних, не буде справи і не буде довіри від людей до тебе. Ми завжди піклуємося про довіру, ми завжди піклуємося про людей. І кожне питання, з яким приходить людина, ми обов'язково беремо на особистий контроль. Як зауважила Юлія Світлична, фракція «Блок Світличної разом» в обласній раді кожного року наполягає, аби збільшити компенсацію на лікування для громадян. Як народна депутатка, вона сприятиме цьому та лобіюватиме це питання в уряді. Тому все, що залежить від нормативно-правових документів стосовно роботи із Кабінетом міністрів України, ми будемо звертатися і доносити правду життя до всіх кабінетних працівників, щоб вони жили не тільки бумажками і не тільки кабінетом, а жили життям людей і громадян, щоб розуміли, як можна прожити на мінімальну пенсію або мінімальну заробітну плату при тих умовах, які на сьогоднішній день встановлює держава. І, безумовно, відстоювати інтереси людей будемо і на рівні громади, і на рівні області. Марія Меншова, Дмитро Позняков. Вечірні новини. І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Ігор Поліщук. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. За рейтингом порталу «Слово і діло» Юлія Світлична визначена як найбільш відповідальний народний депутат. З попереднього матеріалу ми вже побачили, що вона постійно опікується проблемами пересічних громадян. Наскільки такий підхід є ефективним у роботі народного депутата? Ну, я б сказав, що це єдино можливий ефективний підхід, тому що народний депутат, сама назва ж каже сама про себе, що це депутат, який представляє частину українського народу. І спілкування з своїми виборцями – це не примха або якась воля чи неволя депутата, а це його обов'язок. І те, що сьогодні в Україні, на жаль, не так багато таких, ну, я б сказав, добросовісних, сумлінних депутатів, як Юлія Світлична, це наша біда велика, тому що ну, є багато молодих депутатів, там ті ж списочники особливо, які пройшли по партійних списках, і ну, вони не мають стосунку ні до політики, ні до державних справ, ні до виборців іноді. Їх просто ніхто не знає, ніхто не бачить. В тому числі їх виборці, які їх обирали в Верховну Раду. То пані Юля, вона чим і відрізняється від інших, тому що в неї є великий досвід державного управління,
вона працювала губернаторкою і причому дійшла до цієї великої посади, переходячи з щабля на щабель. І вона всі такі сходинки пройшла, зростання. Тому це людина дуже підготовлена, дуже фахова. І вона сьогодні дійсно не просто так очолює цей рейтинг. Тому що вона постійно комунікує ще з часів губернаторства, постійно комунікує з нашими громадянами, постійно в курсі їх проблем. І тому тут нема чому дивуватися. Дивуватися доходиться з того, що інші депутати і на 10-15% не виконують тієї роботи, яку виконує пані Юля. Пане Ігоре, а чому більшість народних обранців загалом не з'являються на своїх виборчих округах, не спілкуються віч-навіч з тими людьми, які їх обрали? Ну, тому що це временщики, як ми кажемо. Вони випадкові люди, які потрапили в парламент завдяки випадку. Знаєте, його величність – випадок. Ну, той же пан Зеленський, який очолював партію «Слуга народу», коли йшли на вибори, він же ж казав, що без мене ви, без мого рейтингу ви ніхто. Ну, воно так і є, тому що підбирали цю команду дуже в такому експрес-варіанті, дуже було мало часу. І тому туди і потрапили такі дуже випадкові, а іноді взагалі, ну, мені було соромно за такий партійний список. Тому вони ж, я ж кажу, не підготовлені, вони навіть не розуміють, мені так іноді здається, вони просто не розуміють суті депутатської роботи. Вони так випадково туди потрапили, причому мета в них яка? Не то, щоб переобратися там, а мені здається так, словіть, як то кажуть, момент, а там трава не росте. Тому, на жаль, от у нас невідлагодженість політичної і виборчої системи, вона призвела до того, що сформована депутатська більшість, яка включає, ну, дуже багато нефахових людей. І от трапилося таке, що виборці голосували емоційно, голосували багато в чому проти діючої на той час еліти, а отримали багато в чому, на мій погляд, ще гіршу, ну і навіть елітою назвати дуже важко. Ну, отримали депутатів, які просто не виконують свої функції. Пане Ігоре, а на ваш погляд, от як людина свідома, які ви можете сказати головні принципи ефективності роботи для народного депутата? Ну, головні принципи ефективності, перше, це професіоналізм. Людина має розумітися, що таке законодавство, як воно діє на їх виборців, раз. Потім, це принцип порядності. Тобто депутат, кожен депутат має бути чистим перед законом сам, щоб вимагати від інших виконання тих законів, які вони ухвалюють. Це другий принцип. Третій принцип – відкритість діяльності і підтримання постійного контакту з виборцями. Тобто знаходитися в постійній комунікації з людьми. От те, що, чим славиться пані Світлична. Щоб потім не вийшло так, що депутат сам по собі, а виборці його самі по собі. Оцей постійний контакт, він дозволяє краще знати проблеми людей і краще розуміти їхню позицію, врешті-решт. Тому такі от депутати, які відповідають оцим принципам, вони, як правило, без якихось великих проблем переобираються. Бо вони думають не тільки про сьогодні, а й про завтрашній свій день. Тому вони завжди на коні, як то кажуть. Інші депутати, які так випадкові, які не виконують свої функції, звичайно, в них ніякого політичного майбутнього немає і бути не може. Пане Ігоре, я дякую вам, що ви знайшли час, щоб поспілкуватися зі студією «Вечірніх новин». До наступних включень та гарного вечора вам. Нашим глядачам нагадаю, що ми мали пряму мову з політичним експертом Ігорем Польщуком. Thank you.
У Коломацькій громаді люди збираються на протести, аби відстояти свої права пайщиків, які у власності мають землі і хочуть отримувати гідну оплату за оренду. Проте, на їх погляд, орендар у вигляді групи «Агротрейд» протягом останніх років стримує збільшення орендної плати і уникає перемовин. Подробиці далі. Понад 400 власників землі Коломацької об'єднаної територіальної громади скаржаться, що з 2018 року група «Агротрейд», що орендує землі у людей під сільське господарство, не збільшує оплату за пай. Тому зараз виходить, що інші орендарі платять від 10 до 11% від ринкової вартості землі за гектар, а «Агротрейд» платить лише 8%. Є на нашій території компанія «Агротрейд», яка веде сільськогосподарську діяльність, яка не виконує, ну, неналежним чином виконує свої обов'язки перед пайовиками. На сьогоднішній день в районі вони платять найменшу орендну плату, це 2700 гривень з 1 гектара землі, в той час, коли на території району всі інші підприємства платять вже 4 тисячі, деякі фермери навіть 5 тисяч гривень з 1 гектара. Тож до Євгена і до голови Коломацької ОТГ майже щодня звертаються жителі громади, які скаржаться на те, що їх не чують в «Агротрейді» і лише годують обіцянками. В односторонньому порядку розірвати договори пайовики не можуть, адже мінімальний строк договору до 2024 року, у інших – і 2027, і більше. Отут у договорі написано, договор мій закінчується також 25-го року, пункт 4.6. Розмір орендної плати переглядається один раз у рік. Тобто, але з 18-го року ніяких подвижок у цьому питанні не було. Тут написано, зміни розмірів земельного податку, коли у державі там підвищення цін, тарифів і так далі. Ми маємо кожен рік, і особливо в цьому році, збільшення тарифів і так далі, стоїмость газу, але оплати ніякої не проводиться. Тому пайщики незадоволені. У Володимира Пай 12 гектарів, що залишився йому у спадок від батьків. Ну і шантажом. Оце приходять люди, допустимо, у контору, да, і кажуть, мені треба гроші отримати там, за болів або ще що-небудь. Вони витягають договір і кажуть, підпиши до 32-го року. На якому я основанні должен підписати до 32-го? Мене до 26-го року це написано. І це вони нас за носа тягають туди-сюди. Ну. Крім того, що йде нехтування інтересів пайщиків, товариство «Колос», яке працює на території громади та належить групі «Агротрейд», проявляє байдужість до соціальних проблем громади. Умова, яку ми просили, щоб вони виконували, це приймати участь в житті громади. Да. На жаль, в прошлому році вони відмовились навіть приймати участь у дні села Шелестово, іменно там, де вони держать практично всі землі. Ну, крім того, там дороги переорали, крім того, там вони просто нехтують громадою нашою. Більше того, «Агротрейд» використовує без оплати частину землі громади, каже керівник Коломацького ОТГ. Громада не отримує частину податків. У 2018 році нам передали землю за межами населеного пункту. Ми зробили інвентаризацію в 2018 році, да, і вже з 2019 року ми звернулися до них про те, що в них частина земель знаходиться не у оформленому виді, да, і частину земель вони використовують без правостановлюючих документів, не сплачуючи ніяких на себе податків. У 2021 році, на жаль, вони перестали платити податок на доходи найманих працівників за тих працівників, які обробляють землі наших пайовиків. А це 3000 гектар землі вони обробляють. Да. Ми їм в 21-му році поставили умову, що вони повинні платити податок доходів найманих працівників за місцем розташування їхніх земель. Співпраця з групою «Агротрейд» можлива тільки за умови повного дотримання чинного законодавства, каже голова Коломацької громади. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. Як почувається військова, яку поранив дніпровський стрілок? Вже з цього місяця для споживачів запроваджують обов'язкову абонентську плату за водопостачання.
У Дніпрі в лікарні імені Мечникова продовжують лікуватися поранені нацгвардійці, яких розстріляв солдат строкової служби Артем Рябчук. Серед них 22-річна Жанна Шарова з Харківщини. Дівчині зробили кілька операцій, її стан покращився, але вона залишається на лікарняному ліжку. Подробиці далі. Ходити вже хочеться. Не можу лежати просто. У мене був активний спосіб життя, а так зараз важко лежати. Після важкого поранення лікарі кілька днів боролися за життя Жанни. А сьогодні їй вже не терпиться залишити лікарняне ліжко. Дівчина перенесла кілька складних операцій. Попереду ще, можливо, не одна. Та стан її здоров'я вже значно покращився. Набагато краще почуваю. Жду, коли вже буде операція, коли вже лежати не можу. Хочеться вже вернутися на службу, вернутися до того життя, яке в мене було, активного життя. Дуже важко буває лежати. Жанна родом з Харківщини. До лав Нацгвардії пішла служити за контрактом. Говорить, жодних прецедентів та конфліктних ситуацій в її підрозділі не траплялось. Разом із солдатами строкової служби виходила на варту лічені рази. Як там срочниками, я не знаю, щоб... А от, ну, контрактне підрозділення, ну, нормальне було. Там, щоб скандалів великих, у нас ніколи не було. Надзвичайна подія трапилась в ніч на 27 січня на території заводу «Південмаш», охорону якого здійснювали нацгвардійці. Солдат строкової служби Артем Рябчук зненацька почав стріляти у військових, які разом з ним заступили на варту. На місці тоді загинуло 5 людей, серед них цивільна жінка, яка чергувала тієї ночі на прохідній заводу і не дозволила озброєному солдату вийти у місто. Ще 5 Рябчук поранив. Найважчі травми отримала Жанна Шарова. Я не можу знати, чому він так зробив. Ну, так, як я дивилася відео в соцмережі, то він обізнає тим, що він поцілився в мене із-за того, що я могла докласти до військової частини про обстановку. Бо в мене на посту була радіостанція, і я запросто могла доповісти в частину військову. Ну, я не змогла доповісти, так як він направився до мене і зробив постріли. І я вже не змогла підвестися та докласти військову частину. Особисто стрілка дівчина не знала, говорить, тільки запам'ятала його обличчя. Я цього чоловіка взагалі не знаю. Я тільки запам'ятала його лице, а так я навіть його імені і фамілії не знала. Я дуже рідко заступала в цей караул, там, де срочна служба. Я заступала в караул, який був контрактний підрозділ. Я туди тільки заступала, і дуже рідко, що мене ставили туди. Так що я навіть не знаю ранених. В одній палаті із Жанною на лікарняному ліжку залишається і поранений Ігор Семенченко, який розповів, що також не знав Рябчука особисто та ніколи його не кривдив. Тож, чому солдат направив на нього зброю, не розуміє. Попри важкі поранення, нацгвардійці планують в подальшому повернутися до служби та дякують усім, хто їх підтримує. Хочу подякувати всім за підтримку, хто мене підтримував, писав мені в соціальні мережі, тримайся, писав добрі слова, подякувати своїм батькам, які мене підтримують, також військовослужбовцям своїм, які мене теж підтримують, ну, всім людям, які мене підтримували, і дуже дякую лікарям імені, лікарні імені Мечникова. Ольга Шевченко, Вечірні новини. Вже з цього місяця для споживачів запроваджують обов'язкову абонентську плату за водопостачання. Абонплата буде нараховуватися з 1 лютого 2022 року. А вже у березні харків'яни отримають оновлені платіжки з абонплатою за водопостачання та водовідведення. Запровадження абонплати передбачено законом про житлово-комунальні послуги і буде нараховуватися споживачам, які уклали відповідний договір із комунальним підприємством «Харківводоканал». Розмір абонентської плати для будинків, у яких встановлений лічильник, складатиме 30 гривень 90 копійок, а для будівель, у яких відсутні прилади обліку – 29 гривень 62 копійки. Депутат обласної ради та голова благодійного фонду «Допомога» Володимир Скоробагач розкритикував обласну владу щодо листа до Міністерства інфраструктури України. Згідно з документом, облрада готова прийняти до комунальної власності 2 лікарні «Укрзалізниці». Чи на часі це? Відповідь депутата у наступному сюжеті.
Депутат обласної ради Володимир Скоробагач, який з початку карантину опікується питаннями допомоги хворим на COVID-19, сьогодні занепокоєний тим, що керівники області направили листа до Міністерства інфраструктури України, де говориться, що облрада готова прийняти до комунальної власності дві лікарні «Укрзалізниці» у Харкові. Скоробагач вважає, що таке рішення має прийматися колегіально депутатським корпусом. Голова обласної ради без депутатського корпусу не може приймати такі рішення. Тобто, спочатку має бути процедура. Тобто, процедура нарушена, повинні розібратися депутати в цьому. Вот. А не так приймати рішення єдинолично, як підписав це письмо і губернатор нашої області, і руководитель обласного совєту. Це моє мнення сугубо, я його не утверджую, але вважаю, треба це розглянути. Відповідно до статті 3 Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, голова облради без депутатського корпусу не може одноосібно ухвалити таке рішення, говорить Скоробагач. Для цього необхідно розглянути питання на комісії, пізніше у сесійній залі. Або ж «Укрзалізниця» своїм листом може просити обласну раду прийняти у власність лікарню. Таке питання також має пройти всю процедуру колегіального органу. Друге питання – це доцільність процесу. По моим просчетам, вот, на эти больницы, на две харьковские больницы в этом году, в связи с тем, что зарплата медиков поднялась, то есть энергоносители поднялись, в этом году на этой больнице нужно дотировать порядка 400 миллионов. Это если мы примем их в областную собственность, это с областного бюджета. Крім того, ці лікувальні заклади потребують великих ремонтів, тому ця цифра може суттєво збільшитися. Скоробагач певен, що, можливо, краще зосередитись на комунальних медичних об'єктах, що вже знаходяться на балансі обласної ради, відремонтувати ці медзаклади або ввести в експлуатацію ті лікарні, що зараз не використовуються, заявив депутат обласної ради. Світлана Сухомлин, Дмитро Позняков, «Вечірні новини». Такими були основні події цього дня. І до прогнозу синоптиків. Завтра в нашому регіоні хмарно, переважно без опадів. Денна температура 2 градуси тепла, нічна – мінус 3. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора. На все добре.